Олександр Усик повернувся в Україну після видовищного бою з британцем Ентоні Джошуа у новому статусі. Тепер він об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі та володар 4 поясів – IBF, WBA, WBO та IBO. До абсолютного чемпіонства Усику залишилось провести реванш та здобути ще один пояс. Як почувається чемпіон світу з боксу та коли чекати реваншу, розкаже Анна Мельниченко. Здійснилася мрія українців. Втрачені Володимиром Кличком пояси чемпіона світу у суперважкій вазі повертаються додому. Боксер Олександр Усик зізнається, що мріяв про чемпіонство ще юнаком. Я коли вийшов в рінг, вже стояв в углу і там об'явили Ентоні, там салюти, там все це почало битися. Я так смотрю на стадіон. Безумное большое количество людей, фонарики, чук-чук-чук. Я не помню, Андрей Борисович, Сереге говорю, что вот то, что сейчас происходит внутри меня, я это представлял себе в своих снах, когда мне было там 18-19 лет. Організувати бій такого масштабу виявилося непросто. З моменту оголошення Усика обов'язковим претендентом на бій минуло 2 роки. Крім того, Ентоні Джошуа сумнівався, чи варто йому вступати у бій. Адже в кар'єрі українця жодної поразки. З моменту, коли було оголошено рішення арбітражу, було і те, що поєдинок Ф'юрі Джошуа не состоїться, і що і наступний поєдинок має бути з Олександром, Джошуа більше 2 тижнів приймав рішення все-таки відмовитися або йому от пояса WBO або ні. Або все-таки виходити і дратися з Олександром. За контрактом Ентоні Джошуа має право на реванш. Бій планується на лютий-березень наступного року. Щоправда, сподівання українців, що боксери зустрінуться в Олімпійському у Києві, можуть не виправдатися, адже там холодно. Ми точно так же українці, і ми хочемо, щоб в Україні проходили события такого масштабу. Є куча обстоятельств, але ми все одно зробимо все, що від нас залежить, щоб максимально використовуватися такими шансами для популяризації віду спорту. До абсолютного чемпіонства світу з боксу у суперважкій вазі Олександру Усику не вистачає лише одного пояса WBC, яким наразі володіє Тайсон Ф'юрі. За словами Усика, планувати об'єднувальний бій ще рано. Розговори о об'єднанні цих поясів можуть бути тільки після того, як Тайсон Ф'юрі відбоксирує з Дентоном Уайлдером і у них там определиться чемпіон. І після нашого реванша з Ентоні. Наразі Усик чекатиме, коли в Україну прибудуть чемпіонські пояси. На них вже буде вигравійовано його ім'я. Разом з ними він вирушить до тимчасово окупованого Криму. Пояса треба дождатися, щоб їхати на мої. Звісно, я хочу побачити тренера, я хочу побачити кумовей, сестру. Зайти в свой зал родненький, показать тренеру пояса, поблагодарить его за то, что он когда-то давно взял меня в свою секцию и довел до високого рівня. За даними букмекерів, на те, що Усик переможе Джошуа, поставили 80% українців. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини. Правда тут.